Доброго ранку, панове! З вами, як завжди, о цій порі наш «Укравтоконтинент». Програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників України. Дивіться у сьогоднішньому випуску. Дорога життя для перевізників. Підприємці Кропивницького власними силами латають одну з ключових державних трас. Безпечно про небезпечне. Навчально-консультаційний центр СМАП тлумачить усі тонкощі перевезень АДР-вантажів. Новинки страхування. Що потрібно знати про поліс «Зелена карта». Уже другий рік поспіль в Україні реально наповнюється державний дорожній фонд. Зокрема, у 2018-му половина, а нині 75% надходжень з акцизних зборів спрямовується саме до нього. Відтоді стан багатьох трас у нашій державі справді реально змінився на краще. Однак на цьому тлі і досі залишаються автошляхи, до яких ані кошти, ані техніка поки що не доходять. На одній із таких, з дозволу сказати, доріг цими днями побувала наша знімальна група. Траса Миколаїв-Кропивницький – одна з найжахливіших в Україні. Для того, щоб бодай якось нею проїхати, автоперевізники власними силами ремонтують її. Ідея узяти на себе таку не надто властиву місію до тутешніх підприємців прийшла аж ніяк не спонтанно. Адже саме цим шляхом пролягає левова частка маршрутів багатьох із них. Як внутрішні, так і міжнародні перевізники Центральної та Південної України часто прямують з вантажами до портів Миколаєва, Одеси, Чорноморська, Южного. А це безпосередньо через згадану автомагістраль. У нас зараз сезон праці, сезон роботи вивозки грузів в порти України. Основний напрямок – це Миколаїв і Одеса. Одна дорога життя, яка в нас є Кропивницький, Миколаїв. Ви бачили, якому на состоянні. Головні проблеми на трасі починаються саме на території Миколаївської області. Водій не однієї вантажівки залишив тут запчастини від власної техніки. Що вже казати про легковики, котрі подекуди просто ховаються у вибоїнах, схожих на американські гірки. Причин такого катастрофічного стану цієї дороги чимало. Одна з них – безбожні та безконтрольні перевантаження зерновозів, про що вже говорено-переговорено роками. Ефективність габаритно-вагового контролю, на жаль, поки що достатньо низька. І сьогодні маємо, що перевізники привикли працювати з перевантаженням. І тут перше питання – це підвищення стандартів, в тому числі запровадження, можливо, на юги дорог бетонних, які б могли навантаження нести значно більше. А з іншого питання – це підвищення ефективного габаритно-вагового контролю. Але поки влада лише готується до запровадження таких кроків, майже 300 перевізників Кропивницького та низки інших міст регіону самостійно завозять до найгірших ділянок магістралі вантажівки зі щебенем. Ця непроста робота почалася ще на початку грудня і станом на сьогодні уже наближається до завершення. Щоб не бастувати, рішили своїми коштами, там, 1000 гривень з машини, щоб засипати хоч оце бездоріжжя. Возобновили наші роботи, так, співпрацю з Миколаївським автодором. Вони пообіцяли видати опять нам грейдер, щоб горнути. До ідеала, звичайно, ще далеко, але ж все рівно суспільними силами ми робимо, щоб все-таки було комфортніше пересуватися. І щоб, як ви бачите на задньому плані, не були таких ситуацій, машини ледве пересуваються. Постійний ремонт автомобілів влітає перевізникам у чималу суму. Хоча і їхня нинішня благодійність задоволення не з дешевих. На даний момент сума зібрана вже приблизно 850 тисяч. Вивезено щебня отсєва порядка 1600 тонн от сюди, ще 600 тонн у нас проплочених. А ще перевізники мають величезні сподівання на те, що не пізніше нинішнього року розпочнеться нарешті і централізована реконструкція цієї багатостраждальної траси. Тоді насипаний нині щебінь може слугувати основою для ремонтних робіт. Відтак проведена робота матиме ще й перспективу розвитку. Як жартують у Кропивницькому, нині ситуація така, що буквально кожен має долучитися до потенційного дорожнього буму. І в цьому місті до нього вже реально долучилися. Що буде далі? Поживемо, побачимо.
Наприкінці минулого року правила перевезення небезпечних вантажів дорогами України стали максимально наближеними до тих, що діють в країнах Європейського Союзу. І наші перевізники, які здійснюють доставки саме таких вантажів, мають розуміти, що змінилося. Стосується це і працівників сервісних центрів, які видають свідоцтва на перевезення. Для них у навчально-консультаційному центрі «АСМАП України» на прохання працівників регіонального сервісного центру столиці було проведено семінар. Тема цього семінару – це працівникам сервісних центрів, які присутні у нас на цьому семінарі, дати таку, будемо сказати, послідовність перевірки транспортних засобів на предмет отримання свідоцтва про допуск транспортного засобу до перевезення визначених небезпечних вантажів. Семінар складається з двох частин – теоретичної та практичної, де працівники сервісних центрів можуть уточнити для себе, як необхідно проводити перевірку транспортного засобу, щоб дати дозвіл на перевезення небезпечних вантажів. Догляд візуальний, тож контролери мають знати, яке необхідне обладнання має бути на автомобілі. І, звісно, повинні перевірити, щоб все діяло. В связи з тим, що законодавство України обновилось, як обновилось і міжнародне законодавство, возникли нові требування і возникли нові прикази в системі перевозок опасних грузів національним на території України. И эти приказы, они полностью соответствуют ДПОГу, но их требуется пояснить, то есть конкретизировать работу сотрудника сервисного центра, что он должен делать и как он должен делать, чтобы выдать свидетельство о допущении транспортного средства перевозки некоторых грузов. Для того, чтобы отримати допуск на перевезення небезпечних вантажів, перевізник подає перелік необхідних документів до свого регіонального сервісного центру. Після цього спеціаліст їх розгляне, і якщо все правильно, протягом 10 днів буде видано дозвіл. Які саме папери необхідно надати, визначено наказом номер 656 МВС України. Цей самий наказ, який наприкінці року був прийнятий, затверджений, передбачає лише заяву, копію технічного паспорту на транспортний засіб, так, копію посвідчення водія, що перевозить небезпечний вантаж до ПНВ посвідчення, і копію протоколу технічного огляду транспортного засобу. Словом, все не складно. Просто необхідно, щоб автомобіль був готовий для доставки небезпечних вантажів, а інспектори знали, яким параметрам він має відповідати. З 1 січня цього року суттєво посилено контроль за наявністю в українських водіїв чинних полісів «Зелена карта» при перетині ними державного кордону України. Це зумовлено тим, що кожен п'ятий вітчизняний водій прагне потрапити за межі держави або взагалі без наявного страхового полісу «Зелена карта», або з недійсним договором. Таким, що оформлений з помилками, простроченим, не внесеним до бази даних або який має явні ознаки фальшування. Це результати перевірок, проведені моторно-транспортним страховим бюро спільно з Державною прикордонною службою України. Змінено порядок перетину державного кордону України в частині контролю за наявністю полісів «Зелена карта». Відтепер прикордонники перевірятимуть наявність і чинність «Зеленої карти» в автоматизованому режимі через запит до централізованої бази даних моторного бюро за державним номером автомобіля. Якщо в базі даних прикордонники не знайдуть інформації про укладання відповідного договору, то автомобіль не зможе перетнути державний кордон. Невідповідність номера авто в базі моторно-транспортного страхового бюро України і зазначеного в полісі дають підстави вважати поліс «Зелена карта» щонайменше недійсним, а іноді підробленим. Пересторога в цьому випадку не зайва, адже в разі настання страхової події за кордоном братиметься до уваги саме інформація з бази даних МТСБУ. Тому водієві з проблемним полісом порадять владнати ситуацію зі своїм агентом в телефонному режимі, наприклад, попросити оперативно виправити інформацію, а в разі неможливості змусять укласти новий договір на прикордонному переході, а старий розірвати і намагатися повернути страховий платіж після в'їзду в Україну. У будь-якому випадку все це пов'язано з втратою часу та грошей, нервуванням, з'ясуванням стосунків з представниками правоохоронних органів та іншими неприємними моментами. Особливу увагу приділятимуть полісам, оформленим від руки. Як показала практика, саме з ними пов'язана найбільша кількість проблемних ситуацій, тому що їх носять із запізненням або роблять помилки. Саме тому на транспортний засіб, щодо якого поліс «Зелена карта» оформлений від руки, чекатимуть найретельніша перевірка. Будуть перевіряти відповідність параметрів, зазначених в бланку, тим, які відображені в базі даних. А в перспективі до кінця цього року
планують взагалі відмовитися від такого способу оформлення договорів. Якщо відсутність чинного полюса виявиться при поліцейському контролі за кордоном, водієві загрожує штраф у кілька тисяч євро. Якщо ж внаслідок недбалості чи необережності такого водія за кордоном постраждають інші особи чи їх майно, це спричинить значні збитки, які доведеться компенсувати не за рахунок страхової компанії, а з власної кишені. Отже, договори страхування варто таки оформлювати заздалегідь і перед поїздкою перевіряти коректність відображення відомостей в базі даних Моторно-транспортного страхового бюро України. Представники компанії «Перша» готові взяти на себе усю роботу зі своєчасного і коректного внесення договорів і страхування до централізованої бази даних і, відповідно, надання їм законної сили. І на цьому все на сьогодні. До наступної суботи, панове, бувайте здорові!